Всім привіт! З вами на зв'язку Саме. І сьогодні я хочу розповісти вам про те, як же намалювати бліки на обличчі. У нас вже є ось така заготовка, і першим нашим кроком буде створення групи, у яку ми помістимо новий шар. Після налаштування шарів та кісточок зображені у відео. Для малювання бліків я використовую абсолютно стандартну кісточку, яка є в усіх стандартних версіях фотошопу, та обираю потрібні мені параметри. І так, для роботи я використовую графічний планшет. Після того, як я намалювала блік, я використовую функцію розмиття та розмилюю цей блік, аби він не здавався таким дуже чітким. Наша робота над бліками завершилася.